Вітання всім, хто на зв'язку із футболом. З вами Олександр Новак і це «Футбол на вікенд». В цьому випуску поговоримо про завершальний тур першого етапу Чемпіонату України та його головні матчі. Так само пригадаємо успіхи Олександра Зінченка і черговий трофей українця. Ну і не оминемо увагою, звичайно ж, Руслана Малиновського, який знову забиває в серії А, тому обов'язково дивіться до кінця, буде дуже цікаво. Київське «Динамо» продовжує випробовувати нерви власних вболівальників. Дуже нестабільна команда Олексія Михайличенка навесні. Спершу вкрай складна перемога над Полтавською Ворсклою, потім сенсаційна поразка у Дніпрі, ну і посеред тижня перемога на жилах над Колосом. Причому найіронічнішим є те, що свій найкращий футбол у весняних поєдинках динамівці продемонстрували у Дніпрі якраз тоді, коли грали в 10-х. Ну а у рівних складах поки все складається дуже непросто. Як ми вже пригадали, команда Юрія Максимова чинила гідний опір впродовж всього матчу. Ну а Колос взагалі у стартові 20 хвилин на Олімпійському просто не випускав «Динамо» із власної половини поля. Команда Руслана Костишина грала дуже агресивно, намагалась одразу пресингувати футболістів «Динамо», які перебували із м'ячем. Ну і відзначимо так само вкрай солідну кадрову ротацію від Олексія Михайличенка, адже в порівнянні із матчем проти «Дніпра-1» одразу 7 замін в основному складі. Ну і це взагалі щось неймовірне, як для тренера киян, адже знаємо, що він є у кадровому плані достатньо прагматичним. Миколенко і Буяльський були дискваліфіковані на цей матч, ну а Сидорчук, Попов та Вербіч були на картці. І з огляду на те, що далі у «Динамо» матч проти Олександрії ще й на виїзді, можливо, такий хід можна десь виправдати, однак точно не можна жодним чином виправдовувати те, що Микола Шапаренко вийшов в опорній зоні. Футболіст, який без того не володіє надзвичайними антропометричними даними, вийшов в парі із Кадірі, ну і Долун грав трішки вище, тобто максимально незіграний трикутник в центрі поля вийшов проти Колоса. Ну, як наслідок, Шапаренко абсолютно повністю програвав усі позиційні єдиноборства, боротьбу і був замінений вже на 31-й хвилині матчу. Сам футболіст дуже обурився такою дією від головного тренера, ну, але, напевно, найбільше він обурився від того, що розумів, наскільки випав із гри. Однак Олексій Михайличенко заспокоїв свого футболіста, ну і взагалі до 40-ї хвилини матчу «Динамо» жодного моменту не змогло створити, але перша ж нагода біля чужих воріт і одразу забитий м'яч, ну, взагалі у цьому моменті було просто все, як і удар правою ногою від Карлоса Депене, так і гол від Франа Соля. Після удару уругвайця м'яч влучив у стійку, ну і Соль якраз опинився там, де й було потрібно. Не було офсайду в іспанця і як наслідок 1-0. Ну а до перерви просто джекпот зірвали кияни, адже пряму червону картку отримав опорний півзахисник Колоса Задоя. В другому таймі перевагу «Динамо» закріпив Віктор Циганков, який забив неймовірним ударом, притаманним для себе зміщенням у центр і обвідним пострілом у дальній верхній кут. Як не намагався Колос врятувати цей поєдинок, але зробити це в меншості та ще й за дефіциту у два забиті м'ячі дуже складно. Наступна зупинка для «Динамо» – Олександрія. І зупинка дуже непроста, адже в 6 останніх поєдинках команда Володимира Шарана тричі відбирала очки у київського «Динамо». Так само нелегко було динамівцям і у першому колі, у матчі на НСК Олімпійському. Тоді лише забитий м'яч Віталія Миколенка, який ледь не із власного штрафного майданчика виконав шалений спринт і завершив атаку своєї команди. Ось, власне, цей м'яч і приніс дуже непросту перемогу «Динамо» над Олександрією. Ну а щодо олександрійців, то підопічні Володимира Шарана на тижні гостювали у Львові. І матч проти Карпат вийшов за рахунком достатньо простим для гостей. Навіть попри достатньо жорсткі дисциплінарні санкції від головного тренера, адже напередодні гри він перевів до дубля основного центрального захисника Шендріка. Та все одно ще навіть до перерви забити гостям вдалося. Третьяков реалізував дуже дивний пенальті авторства Дмитра Кривошкіна. Ну а в другому таймі почав веселитись вже захист львівських Карпат. Звична для львів'ян дезорганізація, коли команда поступається в рахунку і усі просто біжать вперед, залишаючи свої зони без якоїсь командної ідеї. І як наслідок позаду величезні провали і ще 3 пропущені м'ячі у ворота Канібалоцького.
Наступний матч матиме величезну вагу для обох, адже «Динамо» має наздоганяти «Зорю» і повертати собі друге місце у чемпіонаті. Ну а Олександрія після провального старту навесні повинна зменшувати відставання від своїх суперників у боротьбі за бронзу. Матч суперників із срібними амбіціями відбудеться у 22-му турі. Друга та четверта команди чемпіонату визначатимуть сильнішого у Чернігові. Команда Олександра Рябоконя у трьох поєдинках взяла 6 очок, але могла здобути набагато більше, адже поєдинок проти Шахтаря складався непогано для чернігівської команди, особливо у другому таймі, де, власне, й був забитий м'яч, але скасований після перегляду VAR. Ну, а ось в попередньому турі проти Олімпіка все було куди складніше, адже вже на четвертій хвилині команда Вісенте Гомеса вийшла вперед. Та ще й хто забив у ворота Десни? Максим Дігтярьов, футболіст, який першу частину сезону провів саме в Чернігові, ну, а взимку був змушений залишити команду, оскільки до Десни прийшов Пилип Бутківський. Та минуло лише 2 хвилини, як найкращий бомбардир чернігівської команди Олександр Філіпов зрівняв рахунок. Ну а вже в другому таймі Леван Арвеладзе забив свій перший м'яч за новий старий клуб. У матчі першого кола Десна поступилась у Запоріжжі 1-2, і тоді відзначимо, що команда Олександра Рябоконя грала без свого головного нападника. Олександр Філіпов не вийшов у тому матчі через невеличке пошкодження і забила все-таки першою саме чернігівська команда. Ще до перерви згаданий вже нами Максим Дігтярьов відкрив рахунок в тому поєдинку. Ну а у другому таймі наприкінці Зоря зуміла показати характер і не просто відігратись, а й вирвати перемогу в тому матчі. Спершу Богдан Лєднєв зрівняв рахунок, ну а далі Назарій Русин заробив пенальті, який вдало реалізував Юрченко. На відміну від Десни, Зоря поки очок не втрачає, вона виграла усі 3 стартові матчі навесні, але якщо пригадувати хоча б поєдинок проти Олімпіка, то в суто ігровому плані все не так просто, адже дуже багато моментів команда Вісенте Гомеса не реалізувала в тому матчі. Ну і так само потрібно говорити про фантастичні сейви Заурі Махарадзе, який, власне, і допоміг Зорі відверто відскочити у тому поєдинку. А ось у грі проти Львова в останньому турі було дещо спокійніше, хоч і до перерви команда Ігіша Мілікяна намагалась стримувати суперника, чинити гідний опір. Однак по перерві Зоря додала в інтенсивності і зробила гру. Кабаєв класним ударом завершив розлогу атаку та точний простріл від Луньова, ну а Богдан Лєднєв встиг відзначитись забитим м'ячем. Згаданий нами Кабаєв заробив штрафний удар на лінії штрафного майданчика, а Лєднєв пробив сильно і за рахунок того, що розвалила стінка, м'яч опинився у воротах Львова. Та відзначимо і негативний момент у діях Зорі в тому поєдинку, адже команда Віктора Скрипника двічі заробляла пенальті і жодного з них так і не реалізувала. Спершу Артем Громов, а потім Богдан Лєднєв не змогли переграти голкіпера львів'ян Богдана Сарнавського. Наразі Зоря в таблиці перебуває вище, але якщо говорити про глибину складу, то тут саме Десна має перевагу, адже Віктору Скрипнику не вистачає захисників, а Бухана травмований і залишається лише 3 центербеки – Чеберко, Вернедуб і Лазіо, але останній досі так і не грав за основну команду, тому як тільки хтось випадає, одразу ж виникають серйозні проблеми. Так, до речі, сталося в матчі проти Львова. Через перебір карток не міг грати Михайличенко і Скрипник зліва випустив цих Ганікса, який сам змушений був закривати увесь фланг, як від оборони, так і до атаки. В будь-якому разі матч у Чернігові може стати хорошим поштовхом для обох команд. Або Зоря завершить перший етап сезону на 2-му місці, або ж Десна максимально закрутить інтригу в боротьбі за срібло. Олександр Зінченко здобув ще один трофей. Він разом із Манчестер Сіті у фіналі Кубка Ліги переміг Астон Віллу. І містяни вже втретє поспіль виграли цей турнір. Ну а для українця це вже 6-й трофей у складі Манчестер Сіті.
Зінченко зіграв проти Астон Вілли у стартовому складі, провів дуже хороший матч. Аналітичні портали назвали Олександра одним із найкращих футболістів на полі на рівні із Фоденом, Родрі та Агуеро. Українець віддав 4 ключові передачі, це найбільше у складі Манчестер Сіті. Так само виграв 6 єдиноборств та тричі вступив у вдалі відбирання м'яча. І все це є найкращим показником у команді Гвардіоли. Дуже хочеться сподіватися, що такою впевненою грою у фіналі Кубка Ліги Зінченко реабілітувався перед Хосепом Гвардіолою за матч проти Тоттенхема, де він отримав червону картку. Ну, а загалом після того поєдинку проти Шпор у 3 матчах поспіль українець не потрапляв до заявки. Однак проти Астон Вілли вийшло чимало футболістів, які не мають стабільного місця в основі. Це Браво, Стоунс, Фоуден, Сілва. Можливо, на думку Гвардіоли, до них так само можна віднести і Олександра Зінченка. Далі у містян один із найпринциповіших матчів сезону проти Манчестер Юнайтед. Це манчестерське дербі. Ну і особливо, якщо пригадувати поєдинок першого кола, коли на Етіхаді Манчестер Юнайтед Сульшера переміг 2-1. Тоді манкунянці показали, як можна грати проти контролю м'яча містян. Адже на контратаках вони максимально вдало використовували усі вільні зони, що в підсумку і допомогло взяти 3 очки в тому матчі. Гостєва перемога цього сезону була так само і на рахунку Хосепа Гвардіоли у півфіналі Кубка Ліги на Олд Траффорді. Його Манчестер Сіті виграв 3-1 і ще до перерви містяни забили тричі, провели просто бездоганний перший тайм. Минулому турі Ліверпуль перервав свою безпрограшну серію і поступився на виїзді Уотфорду 0-3, але навряд чи це допоможе врятувати чемпіонство Манчестер Сіті, адже за 10 турів до кінця чемпіонату в запасі у команди Юргена Клопа 22 очки, і навіть той факт, що містяни мають гру в запасі, навряд чи їм справді чимось допоможе. Після своєї феєричної гри у фіналі Кубка Ліги проти Астон Вілли Олександр Зінченко не потрапив до стартового складу на матч іншого кубкового турніру Кубка Англії, де ліворуч у захисті вийшов Бенджамін Менді, провів так само дуже класний поєдинок, став одним із найкращих у складі своєї команди. Ну і варто відзначити те, що конкуренція за місце у стартовому складі на позиції лівого оборонця стає дедалі гострішою. Тому дуже важливо, щоб Зінченко мав максимальну кількість ігрового часу. Ну і будемо сподіватися, що це станеться вже у матчі проти Манчестер Юнайтед. Руслан Малиновський знову забив в Італії. Його Аталанта познущалась із Лече Євгена Шахова і виграла той матч за рахунком 7-2. Ну і після 25 турів на рахунку бергамасків аж 70 забитих м'ячів. Щоправда, на матч проти Лечче Малиновський вкотре залишився в запасі. Ну і відзначимо, що в чемпіонаті Італії у 2020 році із перших хвилин Руслан досі так і не виходив. Був поєдинок Кубка Італії проти Фіорентини, де українець зіграв від свистка до свистка. Але якщо говорити про серію А, то вже почався березень, а Гасперіні досі не довіряє Руслану місця у стартовому складі. Але ми сподіваємось, що забитий м'яч у ворота Лечче допоможе українцю вибороти місце в основі. У грі проти Лечче Малиновський зіграв 21 хвилину, Руслан дуже непогано вийшов на заміну і окрім забитого м'яча допоміг так само відзначитись голом і Муріелю, адже з пасу українця Луїс пробив по воротах Лечче, голкіпер відбив цей удар, однак на добиванні колумбієць був першим та, на жаль, в такій ситуації асист Малиновському ніяк не запишеш. Однак Руслан отримав одну із найвищих оцінок у матчі 7,6, а також віддав найбільшу кількість ключових передач, двічі пробував по воротах і набрав 87% точних пасів. Ну а як тепер щодо місця в основному складі, пане Гасперіні? Найцікавіше, що результативну передачу в тому поєдинку на Руслана Малиновського віддав Маріо Пашаліч, його головний конкурент у боротьбі за місце в старті. Ну, але відзначимо так само, що хорват віддав 2 асисти в тому поєдинку і був одним із 3 гравців, які мали вищу оцінку за матч, ніж Малиновський. Окрім Пашаліча, це так само дует нападників Сапата та Ілічич. Бергамаски цього сезону чи не найвеселіша команда Європи. 24 м'ячі підопічні Гасперіні забили в останніх 6 офіційних матчах сезону. Але так само при цьому зауважимо, що на 0 в обороні. В останній Аталанта грала ще 25 січня в матчі проти Спало. В цілому у серії А цього сезону бергамаски мають тільки 6 сухих матчів. Ну а в наступному турі на Аталанту чекає не менш веселий суперник.
Далі матч проти Лаціо. Ну і римляни завдяки перенесенню матчу між Ювентусом та Інтером тимчасово стали лідерами серії А. Однак за втраченими очками все-таки у Юве на один пункт більше. Але ми відзначимо те, що вже Лаціо хрестили італійським Лестером, адже ще із п'ятого туру команда Інзагі не поступається. Тоді Лаціо програв у матчі проти Інтера. Головний бомбардир Лаціо Чіро Імобіле продовжує забивати ледь не в кожному матчі, і в середньому він на своєму рахунку має більше ніж один гол за гру, 27 забитих м'ячів у 26 поєдинках. Ну і саме Імобіле зробив результат у матчі першого кола, коли ще до 70-ї хвилини Аталанта вигравала 3-0, але Імобіле забив два м'ячі та віддав одну результативну передачу, що і допомогло Лаціо звести той поєдинок до бойової нічиєї 3-3. Ну а як все завершиться на цей раз? Чи зможе Аталанта перервати шалену безпрограшну серію Лаціо, який не поступається із 25 вересня? І найголовніше для нас, чи вийде у стартовому складі Руслан Малиновський? Як гадаєте ви, пишіть свої думки у коментарях. Отож, чи зможе київське «Динамо» здобути третю перемогу навесні та піти на другий етап сезону на другому місці? Чи вийде у стартовому складі Олександр Зінченко та Руслан Малиновський? Пишіть усе це в коментарях.